Jakby dla dzisiejszej uroczystości też trzymamy rytuale swoimi staraniami. Zaraz będę udostępniony dla wszystkich nas, rodziców zebranych i ja swoje miejsce przekazuję słowo dla rektora naszego uniwersytetu, profesora Walerii Słowik. Szanowni goście naszej konferencji, naszego uniwersytetu, naszego miasta, szanowni koledzy, drodzy друзі. Дуже радий всіх вітати у стінах нашого вузу. Радий, що ось уже другий рік підряд нашому університетському середовищу вдається підтримати пам'ять про видатного дробочанина, великого митця Бруно Шульца. Аудиторія, перед якою зараз стоїмо, була колись вчительським кабінетом Бруно Шульца, який у цьому будинку, колишній гімназії імені короля Владислава Ярила, навчав трудового навчання і малюнку. Майстерня, де він працював з учнями, знаходиться поруч в наступній аудиторії. В обох цих кімнатах, безперечно, є присутній дух майстра. Є присутній автентичний вимір його життя і творчості. І сьогодні ми саме в цьому автентичному місці відкриваємо вступну версію музею Бруно Шульца. Так ми це називаємо, бо зробили експозицію власними силами, завдячуючи передусім матеріалам, переданим Єжі Фіцовським для майбутнього музею у 1992 році. Для нас є великою честю, що Єжі Фіцовський обійняв почесний патронат над вступною версією музею Бруно Шульца, з якою зараз зможете познайомитися і оцінити її. Найважливіше, про що в цей момент, у день 61-ї річниці трагічної загибелі Бруно Шульца, має пам'ятати кожен з нас. Це те, що Бруно Шульц ніколи не покидав і надалі не покидає свого рідного міста, яке було його мітологічним гніздом, часопростором його творчості. Його присутність тут, його творче життя в Авільні з Дрогобичу отримує сьогодні своєрідний вияв нашої пам'яті про нього, нашого прихилення перед його талантом. Саме місце, де знаходимося зараз, зобов'язує до усвідомлення того, що митець якраз тут є присутній. Він бачить нас і намагається зрозуміти наші старання, розуміти його. Ідея створення музейного осередку пам'яті Шульца в Дрогобичі є вищою і глибшою, ніж наше сьогоднішнє відкриття. Але якраз сьогоднішня подія, що за сумнів, стане першим кроком у культивуванні таланту митця у його рідному місті. Наш університет як наукова, навчальна і культурна інституція в Дрогобичі має зайняти передову позицію у збереженні пам'яті про Бруно Шульца, у пошуку дороги до повернення його мистецької спадщини і повернення до неї кожного дрогобичанина. Маємо щирі сподівання, що наш перший крок буде належно оцінений нашими партнерами, передусім науковцями і культурними діячами Польщі, багато з яких присутніх тут сьогодні. Віримо в те, що Міжнародна музейна рада, яка сьогодні буде покликана, докладеться до переростання нинішньої вступної версії у справжній музейний осередок пам'яті великого Бруно. Тепер пропоную відкрити вступну версію музею Бруно Шульца і запрошую всіх до зустрічі з автентичним місцем майстра. Через годину усі будемо мати можливість поділитися своїми враженнями і висловити наші інтенції. Jest bardzo ciekawy jeden taki napisany w języku japońskim. Robił się tłumaczony na wiele po polsku przez Niemcę, a napisany jest tym hieroglifem niebieskim. To coś tu jest, jak mówił. Jeszcze...
Bowiem zupełnie on namalował i Шановні гості, колеги, дорогобичани, дорогі друзі, відкриваючи нашу міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Шульц і Україна», хочу наголосити якраз на входженні Бруно Шульца у сучасний культурно-мистецький і науковий простір України. Людина, доля якої склалась так трагічно, своєю творчістю довела феноменальне поєднання різних культур, різних ментальностей, різних національних естетичних запотребувань. Його постать служить для нас сьогодні універсальним і водночас унікальним взірцем міжнародного і міжнаціонального порозуміння, взірцем єдності культури і вищості справжніх культурних надбань над конкретними історичними подіями. Правда буття, яку відкривав для людей у своїх творах Бруно Шульц, є понадчасовою. Вона існує поза всім тим, що ми називаємо історичними несправедливостями і політичними непорозуміннями. Вона існує як така, що веде людину будь-якої історичної епохи до розуміння глибших і вищих джерел нашого буття, ніж наші щоденні клопоти і скорменущі проблеми. Трагічна загибель митця також отримує особливий вимір. Вимір тієї правди буття, яка у трагічному досягає вищих непроминальних вартостей. Маю сподівання, що кожен присутній тут уже наблизився або наближається до такого розуміння універсальності, унікальності життєвої і творчої постави Бруно Шульца. Щиро радий вітати сьогодні передусім наших гостей.
Krzysztof Pasewicko, pracownika Ministerstwa Zagranicznych Spraw Polski. Profesora Władysława Panasa z Lublińskiego Katolickiego Uniwersytetu. Доктора Адольфа Юзвенко, директора Национального закладу имени Осалинских. Профессора Лешика Вайду с дружиною. Вежу Марию Пілецьку, голову товариства приятелей Добровольцевої землі. Та інших гостей із Вроцлава. Анжея Марію Марчевську та його студію театр «Тест» з Варшави. Францишка Маслушчика, художника з Варшави. Шишкова Мікошевського, режисера з Кракова. Єжи Яновського, директор ліцею імені Старшиця з Любліна та його делегацію. Гжегоржа Юзевчика, Єжи Боярського та інших гостей з Любліна. Яцека Дмитровського, голову товариства приятелів Дембіцької землі та інших гостей з Дембіці. Доктора Ципріана Коможицького та інших гостей з Дембіна. Михайло Демєк, директора Національного художнього музею з Івано-Франківська. Професора Валентина Вандишева з Житомирського педагогічного університету. Віце-консула Республіки Польща у Львові Марика Малютніка. Вітаю заступника міського голови Дрогобича пана Костянтина Івановича. Вітаю всіх дрогобичан і гостей нашого міста, а також колег нашого університету, присутніх в цій аудиторії. Ми не випадково нашу зустріч після відкриття вступної версії музею Бруно Шульца запланували в цій аудиторії. Адже вона є продовженням присутності Бруно Шульца, якому зараз і буде присвячено наші виступи, наші думки і почуття. Особисто для мене є надзвичайно важливим поєднання в культурно-історичній спадщині нашого міста, нашого університету, багатьох видатних людей різних національностей. Наша Дрогобицька земля народила світові Юрія Дрогобича, Івана Франка, Мавриція Готліба, Бруно Шульца, Казіміжа Вижинського і багатьох інших славетних мислителів, митців і науковців. Бруно Шульц, якому сьогодні присвячуємо нашу конференцію, є явищем, що виходить поза межі локальної культури і входить в контекст загальноєвропейської і світової культури, але при цьому залишається неповторно Дрогобицьким, своєрідним генієм диваком, дорога до розуміння якої є надзвичайно складна і неоднозначна. Ця дорога має характер внутрішній, особистий, її не може накреслити спільно для всіх. Кожен відчуває артистичний світ Шульца по-своєму, приходить до нього своєю власною стежиною, яку не завжди легко знайти. Важливо те, що українське культурне, наукове, читацьке середовище вже розпочало пошук своїх стежин до Шульца. І воно не зробило цього з запізненням. І не через те, що, мовляв, митець став популярним. Цей пошук Шульца, як і кожен інший пошук, є своєчасним. Саме на межі століть і тисячоліть Шульц повертається до нас, а ми повертаємось до нього. Це говорить про те, що культурна атмосфера сучасної України стає дедалі більш сприятливою і відкритою для сприйняття і розуміння такого складного і елітарного, таємничого і загадкового, але й світлого і гуманного Бруно Шульца. Мені дуже приємно констатувати той факт, що сьогодні ми продовжуємо традицію сучасного українського прочитання Бруно Шульца і що нам у цьому товаришують, як і під час минулорічної конференції, наші колеги з Польщі. Важливо, що у нашому університетському середовищі незадовго виголосить лекцію, присвячену великому Бруно, професор Владислав Панас, один із найвизначніших шульцологів. Це важливо тому, що Дрогобицька ініціатива звернула на себе увагу і привела до нас той науковий контекст,
у поєднанні і співпраці з яким наші перші кроки можуть ставати щоразу сміливішими і впевненішими. Ще раз вітаю всіх присутніх на конференції і бажаю цікавого і плідного спілкування під знаком великого дрогобичанина, який уславив наше місто в цілому світі. Дякую за увагу. Запрошуємо до слова, до привітального слова заступника міського голови Дрогобича пана Костянтина Іваночка. Вельмишановний пане ректоре, шановні учасники конференції, сучасний отче, гості нашого древнього міста, пані та панове. Доброю традицією стають у Дрогобичі заходи, пов'язані з іменем видатного дрогобичанина, письменника, художника, котрий писав свої твори вишуканою польською мовою, котрий малював і був учителем малювання у Дрогобицькій гімназії, котрий скромно жив і загинув від кулі фашиста. Мова, звичайно, йде про великого Бруна. Пригадується, як 12 липня 2002 року ми урочисто відкривали меморіальну дошку на будинку, де колись жив Шульц, а рівно рік тому у листопаді мали нагоду брати участь у великій міжнародній конференції, присвяченій 60-тим роковинам з дня загибелі Шульца. Сьогодні ж у нашому місті знову відбуваються непересічні події. Відкриття версії музею у кімнаті, де колись працював Бруно, та міжнародна конференція «Шульц і Україна». Мені дуже приємно констатувати усі ці факти, адже вони вкотре засвідчують неабияке місце Дрогобича у суспільно-культурному житті та вагомий внесок багатьох дрогобичан в українську та світову культуру. Дрогобич дав світові багатьох непересічних особистостей, поетів, письменників, художників, музикантів, громадських діячів. Вулиці, площі, будинки – колишні мешканці цього міста й нині живуть у франкових перекресних стежках, поезія у новелах Дзержинського, на сторінках роману Генрик Фріс Станіслава Антонія Мюллера, у «Атлантиді в місячній землі» в книгах спогадів про міжвоєнний Дрогобич 20-го століття польського письменника Анджея Стюка. Саме тут у Дрогобичі 12 липня 1892 року у поляченій єврейській родині Якуба Шульца народився наймолодший син Бруно, який пізніше стане відомим письменником та прославить місто на весь світ. Шановні учасники конференції, хочу щиро подякувати вам за запрошення на цей високоповажний форум та привітати усіх вас, особливо наших гостей, побажати їм приємних миттєвостей перебування у нашому місті, а конференції плідної роботи. Нехай її результати стануть вагомим внеском у скарбницю як шульціани, так і всієї світової культури. Дякую. Певні інтенції зробити свій вклад у цю вступну версію музею, яка сьогодні відкрилася. Я з приємністю надаю їм таку можливість. Це пан Францішек Маслющак з Варшави, художник, який, власне, хоче вручити певний презент для вступної версії музею. Прошу. Для музею Шульца. Нам надіє, що сподобав. Dziękuję, życzę wszystkim. I prysutni wśród nas dzisiaj pan Krzysztof Miklaszewski, reżyser, teatralny krytyk, także chce uroczysto zrobić swój wkład do wstępnej wersji muzeum Bruno Szulca. Są nasze materiały, które są zarówno moimi pracami naukowymi, jak i
dokumentacją Schulza na scenie, a także zupełnie unikatowa rzecz, bo to jest program londyński, ulicy Krokodyli. Mój esej napisany w Jerozolimie. Wywiady z badankami, ze zdjęciami, prawda, Jakubem Schulzem, czyli wnukiem i synem po prostu brata Schulza i panią Elą Postolską Schulz, a także serokopię listów Jakuba Schulza, wnuka do mnie. Także mi się wydaje, że to państwu troszeczkę wzbogaci te wszystkie konteksty i jestem szczęśliwy, że mogę to państwu ofiarować. Думаю, що ми з приємністю приймаємо подарунки від наших дорогих гостей, і вони займуть належне місце в майбутньому музеї Дінашуця. Дякую. В програмі кожен з нас прочитав сьогодні про виступ пана Єжи Сіцовського з нагоди відкриття музею Дінашуця. І, власне, цей виступ буде в такій версії, оскільки пан Єжи Сіцовський відсутній, але просив всім переказати, що присутній він є тут духом. Отже, запрошуємо до привітання пана Єжи Сіцовського. Ми з Варшави, далека, але треба вичити. Ми не можемо вичити. Ми не можемо вичити. Ми не можемо вичити. Urodził się, przeżył i zmarł drogowiczą odtąd Schulz i odtąd Nowowicz, sklepy cynamonowe są wszędzie. Są wszędzie w tym sensie, że na wszystkie języki, nieomal na wszystkie języki cywilizowanego świata zostały jego dzieła pisarskie przetłumaczone.